Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube-канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, 11 жовтня 2024 року колишній президент США Дональд Трамп здійснив виступи під час передвиборчих заходів Авроре штату Колорадо та Рено штату Невада. І зараз, за традицією, ми коротко обговоримо основні тези, які висловив Трамп під час цих заходів. Одразу хочу зазначити, що в межах попередніх передвиборчих заходів Трамп давав обіцянку про те, що він відвідає цей штат Колорадо, місто Аврора, під час своєї виборчої кампанії. Тут, власне, ми констатуємо, що Трамп дотримався того, що говорив раніше. Власне, ми розпочнемо з його виступу в Аврорі. Тут він згадав про штати, які постраждали від ураганів. Через 25 днів ми переможемо Камалу Гарріс. Нелегальні мігранти прийшли з-під земель третього світу. Злочинні групи вбивали жителів штату, захоплювали квартали, міст і, власне, захоплювали будівлі. У вас дуже слабкий губернатор Джеро Полус. Гаррі запустила сюди нелегальних мігрантів. І далі Трамп зазначив, що 5 листопада 2024 року це буде день визволення Сполучених Штатів Америки. Далі Трамп зазначив, що Верховний суд ухвалив рішення, щоб я брав участь в Колорадо. Ми нагадуємо, що до початку праймеріс виборів 2024 року було рішення в цьому штаті, за яким Трампа мали виключити з бюлетеня, навіть у форматі первинних виборів. Проте Трамп подав позов до Верховного суду, і, власне, Верховний суд постановив, що Трамп може брати участь у виборах в цьому штаті. Власне, Трамп зазначив, що в цьому контексті всі судді Верховного суду його підтримали. У нас є більші вороги, ніж Китай та Росія. Якщо Гарріс буде обрана президенткою, то вона може допустити ще 200 мільйонів мігрантів до Сполучених Штатів Америки. Далі Трамп повторював тези про мобільний додаток для нелегальних мігрантів і що за його президентства всі польоти для мігрантів будуть закриті протягом 24 годин. До речі, це не вперше, коли Трамп говорить, що Гарріс сюди запускає мігрантів саме на літаках шляхом перельотів. Але, знову ж таки, він не дає фактаж, чи дійсно це має місце. Минулого тижня поліція затримала групу мігрантів, які намагались захопити квартал у певному місті штату Колорадо. Далі він зазначив, що готовий запровадити смертну кару для мігрантів, які будуть вбивати американців або поліцейських. Тобто така ініціатива з боку Дональда Трампа. Далі він повторив відповідь Гарріс щодо інших її дій, ніж ті, які здійснював Байден з посиланням на те інтерв'ю. Ми мали чудову економіку та були енергетично незалежними. І далі він згадав агентство FEMA, яка, за його думкою, витратила мільярди доларів на нелегальних мігрантів. І, в принципі, на цьому його виступ в Колорадо було завершено, в цьому місці Аврора. І тут ми можемо констатувати, що основний посил, так, який робив Трамп до тих, хто його слухав, до своєї групи електоральної, він тут стосувався виключно нелегальних мігрантів. І якщо ми згадуємо попередні його виступи, то він завжди говорив, що в Аврорі, штату Колорадо, мігранти захоплюють будівлі, захоплюють міста, і, власне, це велика проблема. Ну, звичайно, тут Трамп в більшій мірі перебільшував те, що говорив.
Далі Трамп вирушив до Ріно, штату Невада. І тут він зазначив наступне, що у нас не буде жодного податку на чайові. Власне, в цьому штаті, в Лас-Вегасі, він вперше висловив цю ідею, щоб скасувати ці податки на чайові. У 2016 році я переміг на виборах завдяки питанню кордону. Гарріс агітує за підвищення податків, він її тут знову ж таки назвав податковою королевою. Далі Трамп повторив тези про повернення автокредитів. Ми лідируємо в усіх соціологічних опитуваннях, ну не всіх, але в більшості так. Він має лідерство, будемо про це в подальшому також говорити. Федеральний уряд нічого не зробив для штатів, які постраждали від ураганів Хелін та Мілтон. Ну, знову ж таки, неправдива інформація. Уряд робив і багато для подолання наслідків негоди. Далі він висміяв Гарріс за використання телесуфлеру. Ми не збираємось піднімати вік на соціальне страхування 7 років. Далі він зазначив, що 60 хвилин цієї передачі, яка є на CBS, її не має бути в ефірі, і вони мають втратити ліцензію з посиланням на інтерв'ю Гарріс. І він знову ж таки говорив, що Гарріс вона не здатна давати інтерв'ю. Далі він говорив про електоральні групи, це євангелісти та власники зброї, що вони непропорційно голосують, і іноді це виливається в нестачу голосів для Дональда Трампа. Тут же такий ефект мобілізації цих груп, враховуючи, що до виборів залишається чуть більше, ніж 3 тижні. Далі Трамп зазначив, що ми завершили катастрофу нафти відповідної угоди. Далі він згадав свою тезу і повторив, що 325 тисяч дітей-мігрантів зникли безвісті. Гарріс хоче відібрати зброю та заборонити пістолети. Це неправдива, ну ж таки, інформація. Гарріс про таке станом на зараз і близько не говорить. Нелегальні мігранти забирають роботу в темношкірих та латиноамериканських виборців. Знову ж таки, тут ефект звернення до цих груп, і це мобілізаційна така історія з боку Дональда Трампа. І в кінці стандартно обіцянки з платформи Національного комітету Республіканської партії і захист другої поправки. На цьому його виступ в Ріно було завершено. Зробимо висновки. Їх буде 3. Перший висновок стосується його виступу в Авророї, Колорадо. Трамп акцентував тут увагу на нелегальних мігрантах, і з однієї сторони візит може здатись незрозумілим, враховуючи те, що Колорадо є традиційно синій штат, і у Трампа дуже мало шансів, щоб його перевернути в червоний колір. З іншої сторони, у Трампа є ріст в рейтингах. В першу чергу це стосується хитких штатів, тому зараз він може так дозволити собі такі візити. Тобто тут він був в Аврорі, в суботу він буде здійснювати виступ в штаті Каліфорнія за декілька годин, можливо, вже почав цей виступ. Будемо його також вже в подальшому аналізувати. Тобто він робить такі, ну ж таки, візити. Тут більш така мобілізаційна сфера, так, для того, щоб виборці були активні під час виборів. Тому, власне, ми спостерігаємо так, такі виступи Трампа в традиційно синіх штатах. Тобто, якщо Трамп буде бачити, що рейтинги, знову ж таки, будуть змінюватись на користь Гарріс, так, то, очевидно, він, знову ж таки, буде акцентувати свою увагу на хитких штатах. Зараз він має перевагу, невелику, але вона прослідковується, тому так він може собі дозволяти і такі візити. Другий висновок стосується Невади. Тут Трамп зазначав про податки, про економіку, про нелегальних мігрантів, про податкову, знову ж таки, свою політику.
І також про обіцянки з платформи, про що ми сказали. Тут зрозуміло, чому основний акцент на податках, так? Бо я, як сказав вище, жодного податку на чойовіцю ініціативу Трамп якраз там зазначав в Лас-Вегасі. І, власне, третій висновок, ми вже трішки про це говорили, це мобілізація власного електорату. Так, звернення до євангелістів, до власників зброї, до темношкірих і латиноамериканських виборців для того, щоб отримати максимальну кількість голосів. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube-канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним і своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави! Слава Україні! Хай щастить вам!